Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею. Міла. А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка «Провенор Форте» біля ліжка. Міла. Про щось там здогадується. «Провенор Форте». Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Ну і повертаємось до Сполучених Штатів. Там стартував тиждень високого рівня Генасамблеї ООН, у якому беруть участь лідери більшості країн світу. І ось-ось на Радбезі ООН матиме слово президент України. Наживо із Нью-Йорка наш кореспондент Юрій Гула. Юро, для нас критично важливе зняття обмежень на американську далекобійну зброю, щоб ЗСУ мали змогу атакувати військові цілі в російському тилу. Генасамблея може стати у цих перемовинах вирішальним майданчиком? Загалом спілкування Володимира Зеленського із світовими лідерами в рамках Великого тижня в Нью-Йорку. Це ж про підтримку світу і перемогу у війні з Росією? Вітаю, колего. Ну, звісно, всі зібралися у Нью-Йорку, аби обговорити і в першу чергу питання України і питання війни. І що стосується наразі, що відбувається тут біля будівлі ООН, то скажу, що неймовірні заходи безпеки, без перебільшення, безпрецедентні, особливо біля будівлі. Наразі тут прибули сюди понад сотню світових лідерів, очільників різних урядів, і на кожному кроці тут стоять полісмени, чергує секретна служба. Ну це й зрозуміло, адже всього за кілька сотень метрів звідси нещодавно виголосив свою прощальну промову у якості президента США Джозеф Байден. Він говорив хвилин 20 з гаком і закликав усіх світових лідерів не зменшувати допомогу Україні, а також пообіцяв, що американська підтримка триватиме, доки Україна не здобуде справедливий мир. На жаль, про дозвіл бити західною зброєю, який ви щойно згадали, Байден не сказав ані слова. Можливо, союзники ще обговорюють це питання, адже сьогодні тільки перший день Генасамблеї. І зазначу, що ось із неочікуваною заявою також виступив і новий президент Ірану. Він заявив, що його країна ніколи не підтримувала агресію Росії, не передавала і не планує передавати РФ далекобійні ракети. Ну а український кордон варто поважати. Що ж до нашого виступу на ООН, то Україна теж має слово сьогодні на високому засіданні Радбезу, де зараз має незабаром виступити Володимир Зеленський. Він нагадає усьому світу, що війна триває, і що Україні також потрібно більше зброї, і потрібні гарантії від союзників. Уже завтра зранку Зеленський одним із перших виступить тут із трибуни Генасамблеї. Ну а вже опісля президент України перелітає із Нью-Йорка до столиці Вашингтона на ряд дуже важливих зустрічей. Насамперед, це зустріч тет-а-тет із Джо Байденом. Йому презентує український президент план перемоги, деталі якого наразі тримаються у секреті. Потім цей план покажуть і кандидатам у президенти Камалі Гарріс та Дональду Трампу. І не менш важливі переговори на Україну чекають також і в Сенаті, адже, як відомо, за рішення у США відповідає Білий Дім, а за фінанси саме Конгрес. Тож від найближчих днів у США переговорів та позицій союзників, зокрема тут, в Нью-Йорку, на базі ООН, залежатиме також і хід на найближчі місяці війни. Колеги. Юра, дякуємо тобі. Наш колега Юрій Гула на вулицях Нью-Йорка, де у рамках тижня високого рівня Генасамблеї ООН незабаром має розпочатися виступ президента України на засіданні Ради національної безпеки ООН. І ми обов'язково його покажемо, цей виступ, щойно він розпочнеться.